Приходь на кастинг-шоу «Україна має талант». Шостий сезон. Ми простий гурт із звичайного села. У селі я сама краща, сама найгарніша. У мене на усе село зуби найбіліші. Та ми повірили в себе і здійснили свої мрії. Народ, приходь на кастинг. Доведемо, що Україна має талант. Деталі на сайті talent.sb.ua.